Я хотів би тоді, я приношу вибачення перед презентатором, я, наприклад, був повідомлений, що з питаннями з тими п'ятьма ознайомлені. І якщо, хочу спитати пані Катерини, пані Христини, якщо пройтися коротко, один, два, три, по основних цілях, основних проблемах, дати відповіді на ці питання. Я так розумію, вже є проблема, це ціль, це сприяння створення робочих місць, реалізація їхня. Мені здається, я чітко зазначила основні цілі спочатку презентації. Потім були визначені основні проблеми. Тобто ми не виконуємо показник створення робочих місць. Це проблема. У нас є нелегально оформлена сила. Це проблема. Які заходи були заплановані? Сказали, яким чином ми це будемо робити? За допомогою кого і з якими фондами ми співпрацюємо? Чому не реалізовані цілі? Також це сказано, чому не реалізовані цілі. Економічна ситуація. Так, вивільнення працівників, так, скорочення, збільшення обсягу заборгованості по заробітній платі, яка складає біля 43 мільйонів на підприємствах міста Львова. Я вважаю, що, можливо, не все так хотілося, але висвітлено в програмі. Пані Христино, по вашій програмі, коротенько, ще раз поношу вибачення. Ще раз коротенько. Ну, якби, я вже сказала, якби програму соціально-економічного розвитку, я вважаю її, ну, я не знаю, як краще, що я вважаю її основною базовою в міській раді. Якщо я просто, мені шкода, що я її, ну, не роздала, напевно, представникам, але в нас основною ціллю, основною метою програми – це забезпечення якісного рівня життя населення. Це і базова основна програма, вона має таку мету, за яку ви мене можете зараз критикувати, бо ви скажете, що вона дуже глобальна, але от я можу зачитати, головна мета – підвищення життєвого рівня мешканців населення на основі економічного зростання, підвищення рівня соціальних гарантій і покращення соціального обслуговування і стабільний розвиток систем життєдіяльності міста. Це була основна мета цієї програми. І для того, щоб її досягнути, виділили в кожному напрямку, я б просто, ну, мені здається, дуже багато часу ми затратимо, але в кожному напрямку виділені проблеми, по кожнісінькому напрямку виділені проблеми і вибрані заходи, які ми будемо робити. Що стосується фінансування цих заходів, це в принципі те, що я показувала по 9-му року, тобто ту кількість коштів, яку ми плануємо вкласти в 9-му році. Вже є зараз на даний момент якісь певні речі вкладені, до кінця року будемо бачити реальну картину. Чи вони відповідають поставленим цілям? Я вважаю, так. Тому що ми, зробивши одну загальну ціль – розвиток забезпечення життєдіяльності міста, ми в кожному напрямку, в якому працюємо в міській раді, ми визначили завдання і їм казали, от інженерне господарство, ви повинні в першу чергу робити ремонт доріг. І вони для себе визначали, які дороги вони будуть робити. Абсолютно так само в кожній сфері – в освіті, в охороні здоров'я. Чому не реалізовані цілі? Ну, в першу чергу, мені важко буде сказати, бо я не бачу ще результату повного 9-го року, а я вже сподіваюся, доцільно робити за 9-й рік. Але є дуже багато причин. І перша, яка це, напевно, ця економічна криза, яка була. Тобто ми передбачали доходи міського бюджету за одним числом, а отримали зараз зовсім інше. І ми працюємо всіма силами, стараємося якби це забезпечити. Бо ви кажете, що це погано, що значить, ми легалізовуємо, і ми там думаємо про збільшення податків, те, що Катерина працює, що вони працюють для... Ну, тобто, що це неправильно зосереджуватись тільки на цьому. Ну, так, правильно. Неправильно зосереджуватись тільки на цьому. Я згодна з вами. Але без належного поступлення до міського бюджету ми не маємо забезпечення зарплати, ми не маємо ремонтів і так далі. Коротеньке питання. Будь ласка, коротеньке. Ваша програма, як ви бачите її місце в ті нові, єдині, всеоб'ємливі стратегії конкурентної спроможності? Тому що все одно програма приймається законодавством. І далі є бюджет. Бюджет відповідає програмі? Тобто, так, ми минулого року, якщо б ви подивилися, ми спочатку прийняли програму соціально-економічного розвитку на 9-й рік, а тоді робили бюджет. Тобто, а як стратегію загальну? Як загальну стратегію? Я вважаю, тоді я скажу. Ні, ну просто я вважаю, що стратегія – це є довготерміновий документ, це є річ, яка передбачає розвиток міста на 25 років. А я тут не буду передбачати тільки на 25, тут є буквально на 2 роки, і тут є основні першочергові завдання лише на 2 роки. Тобто це є частинка стратегії, я вважаю, що це абсолютно будуть пов'язані документи. Ми не зможемо зробити, нам взагалі важко було робити програму соціально-економічного розвитку без такої стратегії о, міста. Правильно, тому, вам потрібна далекоглядна стратегія. Так, і тому, коли тому, я... тому, правильно, тут спочатку мали бути блок далекоглядної стратегії, а потім... Абсолютно, спочатку має бути стратегія погоджу. До 25-го ніхто... року, що ми будемо розвивати, туризм так, чи куди, бізнес. Так, куди рухатись. І тоді, коли ми робимо, зрозуміло. Ми мусимо робити в кожному розрізі, ми мусимо кожному головному розпоряднику, кожному департаменту,
департаменту управління сказати, що робити в наступному році. Так само то роботодавцю потрібно, куди рухатися, куди він має скоровувати кошти. А міська програма зайнятості, чи наші міські програми, там, чи з охорони праці, чи з ремонту дахів, вони є вже якби наслідуючи після програми соціально-похідними від того. Тобто, ну, абсолютно. Тому надіюся, що до кінця 10-го року в нас вже стратегія буде, коли треба доробити на другий раз програму. Вже пріоритети будуть, а ті програми будуть. І на статистику ми мусимо опиратися, тому що це правильно, є для цього державна статистика, і це правильно брати її дані. Звичайно, що це не є, ми розуміємо, що ці дані дуже часто, чи в якихось моментах вони не є завжди адекватні. І для того, якби треба брати дані з різних джерел, треба дивитися отак, як по безробіттю, є, ми от обговорили з паном Андріаном, є методологія МОП, яка міжнародна, яке безробіття по Львівській області, по-моєму, чи не 8% було. Тобто, 8%. Ну, тобто, наскільки я пам'ятаю. Звичайно, що ми це беремо до уваги, але є якісь правила, які навіть законом України передбачені, як ми повинні це розраховувати, і ми мусимо так робити. Але ставлячи завдання, ми розуміємо, що є речі, які відповідають реальній дійсності, є речі, які, ну, якби, трохи... І тому ми, плануючи, ми вже враховуємо, що це має бути похибка. Ну, тобто, я взагалі би сказав таке. Нас цифри абсолютно немає цікавити. Нас відносні, нас цікавить тенденції. А скільки то буде, чи так, то неважливо. У нас тенденція, який переріст, або який спад, на скільки відсотків, ось у нас цікаво, відносні показники. Якщо є ріст середньомісячної заробітної плати, значить ми працюємо добре. Звичайно, що ви розумієте, середньомісячна заробітна плата у Львові, Катерина, 1700. Ну, тобто, ви ж розумієте, насправді, що якщо взяти зріз неофіційної заробітної плати, то, ну, люди мають набагато більше. Це в міській раді ми можемо отримувати 1200, 1300, 1400. А на приватних структурах люди заробляють набагато вищу заробітну плату.